Сьогодні 99-й день Великої визвольної війни, тієї її частини, яка почалася 24 лютого, тому що війна у нас триває з 2014 року. У нас є герої-військовослужбовці, є міста-герої, а тепер, через 100 днів, які будуть завтра, ми можемо сказати, що ми – країна-герої. За ці 100 днів, які завтра вже буде їм відлік, ми пережили жахи, які Європа не знала вже давно. 100 днів, як світ дізнався, що Росія не монстр, а звичайне середньовічне плем'я, звичайна орда. У них сучасні гіперзвукові ракети, але солдати мародерять навіть унітази. У них балет і Пушкін, але культури не більше, ніж на вбивства і на зґвалтування. У них геополітика, але тілами російських солдат була вистелена земля на Київщині і Чернігівщині. Від Львова до Харкова, а насправді від Вашингтона до Токіо, українці з усіх куточків світу допомагають боронити нашу країну. За 100 днів ми пройшли шлях до націотворення більший, ніж за останні сотні років. Але ми не знаємо дня завершення війни. А отже, ми не зможемо завтра з вами закреслити, як у Дембельському календарі, ще один день до демобілізації. Тому 99-й, 100-й, 101-й – це просто воєнний календар. За ці 99 днів, і вже майже 100, можна зробити певні висновки, і, очевидно, завтра їх будуть всі робити, да? Тому що це певний, ну, для нас хоч і календарний, але рубіж. І можна сказати однозначно, що ключова мета, яку перед собою поставила Російська Федерація, це руйнування української державності. Російська Федерація не готова поступатися жодною своєю ціллю та здійснює підготовку до ведення довготривалої війни. А Росія втрачає не тільки своїх людей, яких вона не шкодує, але й озброєння і військову техніку, тому зараз вони змушені використовувати стару техніку та посилити своє виробництво. Ми спостерігаємо, що вони переходять на посилений режим виробництва як стрілецької техніки, так і ракет, і виробництва їхні працюють зараз у посиленому режимі. А ми спостерігаємо за останні тижні більшу концентрацію ракетних ударів саме по сходу і півдню, але менше з тим, ракети сьогодні досягають всіх куточків України, російські ракети. Перевірка бойової готовності і навчання, які здійснюються сьогодні на території Білорусі, а також турбуючий вогонь з сторони в Чернігівську і Сумську область, та ситуація в Придністровському регіоні Молдови, яка зараз є, тобто там також повна бойова готовність військ, що контролюється Російською Федерацією, швидше за все є одним з елементів великого задуму Російської Федерації, спрямованого на те, щоб не дати українським військам перегрупуватися і ефективно здійснювати оборону нашої держави. На тлі відсутності вагомих результатів Російської Федерації, фактично вони йдуть за сирійським сценарієм, вони масово здійснюють ракетні удари, руйнують наші населені пункти, фактично стираючи їх з лиця землі. Тепер наша традиційна інформація по інформуванню щодо діяльності Міністерства оборони
І сьогодні я починаю цю інформацію з наших міжнародних новин, адже вчора було багато повідомлень, позитивних повідомлень для нас. І ви знаєте, що вчора був оголошений новий пакет допомоги Україні з боку Сполучених Штатів на 700 мільйонів доларів. І, зокрема, президент США Джо Байден підкреслив, що в цьому пакеті будуть системи МЛРС, про необхідність яких Україна говорила на всіх рівнях, і ми активно працювали не тільки на політичному, але і громадському рівні. І Україна на сьогодні має позитивні зрушення в цій темі. Про це багато разів говорив і президент України Володимир Зеленський, міністр оборони Олексій Резніков робив на цьому акцент з кінця березня. Ми хочемо щиро подякувати народу Америки та керівництву Сполучених Штатів за всебічну підтримку України у війні з Російською Федерацією. Ми традиційно не розголошуємо деталі постачання зброї. Це стосується у тому числі інформації і про наших британських і польських друзів, які нам теж дуже суттєво допомагають і роблять надзвичайно багато для України, а також німецькі партнери. Міноборона продовжує триматися позиції, що найкращі коментарі про зброю – це все-таки коментарі наших військових, які застосовують її на фронті. Тому дочекаємося їх. Для вашого розуміння, яка робота зроблена. У травні 2022 року міністр оборони взяв участь у 30 міжнародних заходах. Зокрема, варто відзначити другу зустріч у форматі Рамштайну. Під час неї партнери України виголосили певні зобов'язання. Через два тижні, 15 червня, буде дано оцінку цьому прогресу. У неділю міністр виступав перед членами парламентської асамблеї НАТО, а вже цього тижня мав близько 10 розмов з колегами-міністрами з інших держав. Прогрес у сфері надходження міжнародної допомоги багато у чому є результатом таких щільних контактів з візаві на усіх рівнях українського військово-політичного керівництва на чолі з президентом України Володимиром Зеленським. Тепер стосовно процесу забезпечення Збройних сил. Ми щотижня вам повідомляємо, скільки і чого Міністерство оборони передало у Збройні сили за минулий тиждень, який ми з вами не бачились. За період з 24 травня до 1 червня, тобто за минулий тиждень, Міністерством оборони було поставлено для потреб Збройних сил більше 26 тисяч одиниць бронежилетів, більше 10 тисяч шоломів, більше 10 тисяч пар взуття і більше 26 тисяч комплектів польової форми. Тут є важливі вже цифри. Якщо на кінець квітня ми мали співвідношення по бронежилетам 50% куплених і поставлених Міноборони, а 50% це були волонтери і міжнародна допомога, то на травень ми маємо співвідношення вже 65% від загального об'єму, це поставки по лінії Міністерства оборони. І ми продовжуємо тісну співпрацю з волонтерськими організаціями, благодійними фондами в цій сфері. Тепер стосовно фінансування, ми регулярно інформуємо вас про грошове забезпечення, яке перераховує Міністерство оборони у війська. Я нагадаю, що безпосередньо з військовими розраховуються військові частини. Загалом за 5 місяців, починаючи з січня по травень включно, на грошове забезпечення військовослужбовцям Міністерством оборони перераховано майже 232 мільярди гривень. Це приблизно у 3,8 разів більше, ніж за весь минулий рік. Витрати на високоточну зброю, бронетехніку, артилерійську техніку, безпілотні літальні апарати склали у 5,6 рази більше, ніж призначалося на озброєння в бюджеті на 2022 рік. Це ми вже з вами говоримо про ціну війни. Окремо на відновлення техніки у нас спрямовано вже 15,8 мільярда гривень. У міністерстві діє досить жорстка система контролю над використанням коштів, бо ми свідомі того, що держава зараз пріоритетно фінансує оборону, і кожна копійка має бути використана ефективно
і прозоро, наскільки це можливо в умовах воєнного стану. Так. У нас сьогодні з вами є новини і з юридичного фронту Міністерства оборони. Наша юридична служба ефективно захищає інтереси держави в судах, і у нас є вже про що вас інформувати. Зокрема, у нас по першій інстанції, але вже прийняте рішення про повернення 2,5 тисяч гектарів землі до управління Міноборони. Це земля в Одеській області, яка була незаконно вилучена. Це результати розгляду господарського суду Одеської області у травні 2022 року. Там прийнято 3 судових рішення. У нас повернуто понад 1000 квадратних метрів нерухомості, які були виведені зі сфери управління Міністерства оборони України. І це постанова Західного апеляційного господарського суду від 26 травня 2022 року, де поновлено право власності Міноборони на нерухоме майно. Так, ще по юридичному фронту, у нас по першій інстанції прийнято рішення про стягнення 6,8 мільйонів гривень. Це штрафні санкції, які Міноборони стягує за неналежне виконання господарських договорів з боку контрагентів. Якщо буде прийнято остаточне рішення і набуде законної сили, то ці гроші надійдуть у державний бюджет. А тепер ще у нас трошки про нарахування нам безпідставно оператором газорозподільної системи «Львівгаз» грошей у сумі більше 30 мільйонів гривень. Зараз ці гроші ми також повернули. І рішення вже набуло законної сили. Це постанова касаційного господарського суду Верховного суду від 18.05.2022 року. Кого буде цікавити це детальніше. Крім того, ми не дали можливості вивести з державної власності, із нашого підпорядкування, 4, зараз я скажу, скільки тисяч гектарів. Значить, це земля в Одесі, 4,3 гектари в Одесі цінної землі по провулку Артилерійському. Там дуже тривала, але показова історія, де були заведені для роботи відповідні люди, які уклали фіктивні угоди, потім з'явилися у нас фіктивні кредитори, які намагалися збанкрутувати, знову таки штучно, державне підприємство, яке було у підпорядкуванні Міноборони, і таким чином вивести не тільки нерухомість, мається на увазі приміщення, але ключова цінність, яка там була, це якраз оці трошки більше ніж 4 гектари землі в Одесі, дуже цінної. Міністерство оборони не допустило цього виведення, і теж у нас є рішення суду, касаційний господарський суд Верховного суду 26 травня від 2022 року. Так, це наші юридичні війська. І у нас з вами традиційно гарні новини від медичних сил України. За статистичними даними, більшість поранених з вогнепальними ушкодженнями серця гинуть до надходження в лікарню, бо такі поранення призводять до значної крововтрати і розвитку тампонади серця. Летальність на догоспітальному етапі таких поранених сягає до 90%. Шанси залишитись живим при такому пораненні мінімальні. Але наші військові хірурги борються за життя кожного військового з таким пораненням до останнього. І в одному з прифронтових мобільних госпіталів військові хірурги врятували військовослужбовця з проникаючим пораненням серця.
Спочатку була швидка та професійна доставка пораненого бойовими медиками у госпіталь, а далі військові хірурги та анестезіологи врятували життя бійцю. Ця операція тривала 2 години. Зараз поранений вже проходить етап реабілітації і почуває себе добре. На згадку про смертельне поранення військовослужбовцю нагадує лише шрам після операції та осколки металу, які хірурги подарили йому на згадку.